Доброго вечора, друзі. Як кажуть, у нас уже вечір, 19:22. Сьогодні в нас 28 червня. Оримо люцерну, переорюємо під ріпак озимий. Хотів просто роботу Паркера вам показати. Ось, наприклад, без Паркера, тут з Паркером. Тобто коток, який стоїть на цьому, на плугу. І на біса він потрібен. Розповідай, що дорого. Гляньте, як він подрібнює, гляньте, ну просто капець. Мощара, ось, без, звісно, ось, бачите, які грудячі, ось, з. Так що важко трактору, хлопці мої не люблять орати з котком, та ніхто з ним не любить орати, але те, що він робить для агронома, це золото. Так що ми працюємо.